Це 8-річний Юрко з Івано-Франківська. 2 роки тому хлопчик у школі знепритомнів. Я просто перевернувся та й все. Я нічого не пам'ятаю. Відключився. Вчителька подзвонила, що він знепритомнів. До хвилини це триває. Це для нас далі шок. Просто він не відчуває цього, коли з ним має статися, і я дуже боюсь за нього. Проблема вже 2 роки. Малого бувають приступи. Багато що проходили, нічого не знайшли. Приступи повторяються, він п'є лікарства. І нам просто порадили, що є ще тут хороший лікар, щоб ми пішли провірити. Майже 10 тисяч хворих на епілепсію з 2007 року звернулися до Закарпатського клінічного центру нейрохірургії та неврології в Ужгороді. У Закарпатті понад 8 тисяч краян страждають від цього недугу. На рівні Європи це 6 мільйонів пацієнтів. У світі на епілепсію хворіє до 1% людей. Епілепсія – це хронічне захворювання головного мозку. Хронічне вже саме по собі має на увазі, що це принаймні 2 напади або більше. Дуже рідко, що один напад може вважатися епілепсією. Але є ще дуже багато станів, які є подібні, коли є захворювання, про яких підозрюється, що у пацієнта є епілептичні напади. Або, наприклад, пацієнт має одиничний напад в гострий період якогось захворювання. Тобто, наприклад, у пацієнта в момент того, як стався інсульт, відбувся епілептичний напад. Це не є епілепсія. Або, наприклад, на фоні інтоксикації стався напад. Це не є епілепсією. Або, наприклад, людина не спала. Напад – єдина можливість виявити хворобу. Ніяких інших симптомів у епілептиків не буває. Тобто людину нічого не турбує і не болить. У 20-30% пацієнтів визначити причину не вдається, кажуть лікарі. Епілепсія проявляється у багатьох формах – як генетичних, так і вроджених. Також може з'явитися внаслідок травм, інфекцій, інтоксикації, інсультів, пухлин тощо у пацієнтів різного віку. Дуже часто встановити, що відбулося. Сама розмова. Це огляд пацієнта, коли ми в огляді можемо побачити деякі речі, які не можуть підказати. Якщо ми говоримо про діагностику, це 2 основні методи обстеження. Це МРТ, і в випадку епілепсії мова йде про 1,5-теслове МРТ по епі-протоколу. Тобто, наприклад, МРТ під час епілепсії – це не є таким стандартним МРТ, як робиться пацієнтам, наприклад, з головним болем. Воно трошки відрізняється. І це є електроенцефалограма. У 70% випадків недуг лікується медикаментозно. Інколи ліки вдається підібрати медикам не з першого разу. Доводиться міняти препарати та коригувати їх дозування, поки вдасться досягти контролю над нападами. Бувають випадки, коли пацієнту не допомагає лікування через те, що це не епілепсія, а інше захворювання. У дітей часто буває так зване у народі переростання хвороби. Решта – кандидати на хірургічне втручання. У кого є форми епілепсії, в якій є чітка причина, ми шукаємо цю причину. По-друге, після того, як ми знаходимо цю причину, ми розглядаємо варіант, чи можна видалити. І якщо мова йде про скроневу епілепсію, де найкращі результати, то, наприклад, часто ми знаходимо причини при оперативному втручанні, які можна забрати, і це дає ймовірність того, що 80% або навіть більше, що пацієнти після операції напади зникнуть повністю, або їх стане значно менше. Якщо ви стали свідком нападу, коли людина втратила свідомість, посиніла, а може навіть не дихає, треба повернути її на бік, підкласти щось під голову, звільнити дихальні шляхи і викликати швидку. Ніяких силових дій, аби розкрити рота і витягти запалий язик, не потрібно, це лише зашкодить.